Біженці задавали мені питання, ті, які жили по наших селах, як знайти відповідь, де був Бог, коли дивишся на зруйнований будинок. Як знайти відповідь або побачити того Бога, який що залишився між нами, коли бачиш на смерть дорогих рідних, яких вже не повернули. Де є тоді Бог? Насправді, Господь, коли вознісся на небо, то від моменту Воскресіння до Вознесіння 40 днів був разом, 40 днів повертався тихо і утверджував братів, зміцнював їх в їх хиткості, слабкості. І хоча, здається, була така подія Воскресіння, а ще далі було потрібно бути в їх розпачах, тривогах і страхах. Де Бог, коли направду так гаряче? Його просто треба впізнати. Він в окопах, він в лікарнях, він в наших волонтерах, він в наших лікарях, він в наших дорогах, в наших відкритих обіймах. І коло того всього є море недосконалостей. Він толерує нашу свободу, нашу недосконалість. Ісус Христос намагається за ці дні наших хвилювань, наших випробувань, нашого загартування бути поруч, щоб підтримати,